Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні про дрова. Які ж найкращі дрова з усіх, що ростуть в Україні, і тих, що продають людям? Бо побачив я недавно такий репортаж на одному з загальноукраїнських каналів, і там було сказано, що дубові дрова – це найкращі дрова, а потім уже йде там акація, ясень, граб і все остальне. Ну, це неправда, це вопіюща неправда. І я ніколи дубові дрова не поставив. Я топив дровами взагалі-то 20 год до того, як зробити тепловий насос. А, взагалі-то мій канал про альтернативну енергетику. Хто перший раз зайшов на мій канал, то заходьте в опис під відео. Там все є, як використовувати енергію безкоштовно навколишнього середовища і навіть не заморачуватися з тими дровами, газом і т.д. і т.п. Тепловий насос саморобний, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, економ-варіант. Сонячний колектор повітряний, теж чудова штука. Вітряк, все це є, заходьте, дивіться, що кому цікаве. О, і там оце таке було сказано. Мій досвід 20 год, як я вже сказав, топив дровами до того, як зробив тепловий насос. Плюс я ще й працюю столяром, працюю більше 10 год. Працював із ясенем, із дубом, із акацією, із грабом, ну, з усіма. Це тільки я деякі види дерев, які. Я знаю їх уже як свої 5 пальців, як вони ріжуться, шліфуються, їхня твердість, щільність, їхня плотність. Все це я знаю, не хтось там мені казав. Це мій опит, це мій досвід, який за роки. До того ж, я ж кажу, я 20 год топив дровами. До речі, весь мій цей досвід топіння дровами, як краще це все організувати. Ось тут відео зараз виникне, хто перший раз зайшов, подивіться, я десь рік назад це відео зробив, повторювати не буду. Там все це є, що вам треба знати, якщо ви надумали зв'язатися там з пічками, дровами, і тепер починаєте топити дровами, щоб вам не робити ті помилки перші. От в цьому відео все є. Раджу дуже подивіться. Там все, як і спалювати правильно дрова, як їх хранити, заготовлювати, коли угарний газ, безпека. Це все є в цьому відео. Заходьте, дивіться. О, взагалі-то, якщо ви відкриєте книжку по деревині, яка проростає в Україні, то там написано в любій книжці, або столярна книжка теж про це, там написано, що найтвердіша деревина, яка проростає в Україні, це біла акація. Це найтвердіше дерево, найтвердіша деревина, а звісно, і виходить, що найкращі дрова – це біла акація. Ці дрова, я теж їми топив, вони горять навіть сирі. От ви просто берете, зріжете сире дерево, свіже, і можете зразу їми топити. Вони чудово горять, вони там, ну, вона настільки щільна, ця деревина, що там влаги просто нема де бути. Вона там є, звісно, так, небагато, звісно, є. Але її настільки мало, що та влага, вона не заважає горіти тим дровам нормально і навіть сирим. З дубаком, про дубак, так сказати не можна. Сирий дубак, в ньому стільки води, що ви їми просто, ну, топити нормально не зможете. Нормально топити сирим дубом. Це шипить воно, його попробуй ще розпали сирий, це треба сухий якось спочатку розпалювати. Потім воно шипить, шкварчить, і це взагалі переведення дров, я вважаю. Сирим дубом топити. Це дуже неекономно, нераціонально і погано, погано. Ви не отримаєте ні тих калорій, нічого. Про акацію сиру я б таке не сказав. Сира акація горить чудово. На друге місце я б поставив би ясень. Після білої акації по плотності є, ну, у нас в моєму регіоні оце продають людям, возять отакі, є, можна купити білу акацію машину, можна ясень, дуб і граб. От я тому і про ці деревини і говорю зараз. О, на друге місце я поставив би ясень. Я з ним працював багато, з ясенем і з дубаком теж. І я вам скажу точно, як користувач, як столяр, що ясень плотніший за дуб. Навіть ясень плотніший. Він набагато важче і ріжеться, і обробляється, шліфується, стружиться. Ну, все це відчувається, коли ти обробляєш це дерево. Все це відчувається. Дубак навіть не стоїть в порівнянні з ясенем. Я вам так. На третє місце я поставив би граб, бо це теж
плотніша деревина. І аж на четверте дуб, на четверте місце по теплоплотності, по твердості, по теплоємності я поставив би на четверте місце. І не тільки тому, що він наймягший, або, так би мовити, найрихліший з оцих всіх дерев, а й за того, що в нього ще куча дубільних речовин, які то теж зовсім, ну, недобре впливають на спалювання, утворюють сажу, більшу кількість оці. Дуб, дубак, от чого взагалі, я думаю, що пішов оце такий слух, така оце брехня про дубак, що це найкращі дрова. Із-за того, що він найкращий на будівництво, дубак. Він не гниє, да, це є таке, він не гниє, він в воді стоїть, у землі стоїть хорошо, завдяки оцим своїм дубільним речовинам, але як дрова, ці дубільні речовини, вони тільки гірші його роблять. На спалювання, в хаті, я ж кажу, оце сажа, оце весь угарний газ, то мені здається, що він гірший із-за цього. О, тому я б його не радив. А сирий дубак, ну, якщо сирою акацією, сирим ясенем, сирим грабом ще можна якось топити, акацією взагалі сирою і ясенем, без питань, горить і ясень чудово, то сирий дубак це просто жах якийсь. Це, я ж кажу, шкварчить, шипить, їм багато не потопиш. От взагалі то ще дивіться, чому ніхто ніколи не робить топорища для топорів з дуба? Чому? Він же ж твердий, такий хороший, бо він крихкий. Він не те, що м'який, він крихкий, він перелавиться, а те топорище, якщо ви там займались би цим дубом, якщо я так стружить, він дуже пориста деревина, дуже пориста. І коли він сирий, то він оця вся в оцих всіх порах, оця влага збирає. Тобто в дубові, в сирому дуже багато накопичується, там є, де їй накопичиться ці влаги. І коли вам скажуть, там, ми вам привеземо сухостойний дубак, сухостой там, вже не треба сушити, ну зараз такий час, да, що вже сушити його нема, коли вже треба брати, то не ведіться на це. Сухостойний дуб, який лежав на землі в лісі досить довго, це якщо він ще стояв, стоячий, сухостій, то тоді да, але взагалі-то він лежить. О, він не боїться, я ж кажу, ну там, сирості і влаги, тому він може на землі лежати там і півгода, і рік, і більше року, він там просто у дубака така кайомочка по краю, під корою, отакий слой, підшкурний слой, обгниває трохи так, сантиметр, два-три, в залежності від діаметру колодки. А всередині він цілий, живий, оце завдяки цим дубільним речовинам, він не гниє. Ясень швидше гниє, але в нього плотніша деревина. О, і якщо вам привезуть оцей так називаємий сухостойний дубак, який лежав у лісі, то він такий мокрющий, він такий сирий, він просто чувствується, на нього руку отак от кладеш, і відразу відчувається, що він холодний, там море, море просто влаги. Таким дубаком ви топити нормально не будете, його ще треба сушити не один місяць, я так вважаю, після того, як поколоть, поскладати, порізати, сушити. О! Тому ще раз, я б не поставив дубак на перше місце. Перше місце, це для мене, та й не тільки для мене, і книжка так пише. Біла акація по плотності, твердості деревини, її можна топити навіть сирою. Це вне конкуренції, поза конкуренцією ці дрова. Біла акація, це найперше, це великий отрив між тими всіми остальними, що я кажу, там ясень, граб і дуб, це величезний відрив, біла акація. Потім я поставив би ясень, потім граб, а потім аж дубак. Дубаком я не раджу. Якщо у вас є вибір, от вам предлагають або такі, а такі дрова, краще візьміть білу акацію. Якщо вона навіть буде трохи дорожча, це вам окупиться. Тим більше зараз, коли її нема сушити. Потім там ясень, граб, аж потім дубак. Ну все, що я хотів сказати. Все остальне дивіться в тому відео, що я показував. Там все є про дрова. Все, до побачення, до слідуючих відео. А от і не все. Забув я ще сказати. Заказав я на Аліекспрес пилочку, оцю акумуляторна пилочка, такі є там в одній руці, так тримаєш, тут акумулятор, ну, похоже на шуруповерт, тільки тут замість шуруповерта така шинка, 6, здається, 4 там є, 6 дюймів, 8, ну, 6, оце
Мені прислали замість пилочки от такий цибочок один. Уявляєте, я заказував всю пилку в зборі. О, там пилка, два акумулятора, зарядне, цепок, ну все, щоб працювати, не шукати, там не ходити, там ще щось докупляти. О, а все, що мені треба, щоб прийшло, мені прислали сам цепок, отакий, отакий цепок на 6 дюймів, це такий він до цієї пилочки. І все, більше поки що нічого немає. От, і я поки що чекаю, будемо дивитися, як будуть розвиватися ці всі события. Ну, мені і самому цікаво, я думаю, і вам буде цікаво, як все це питання вирішиться. Поки що продавець каже, не відкривайте спір, ми вам другий раз будемо висилати, бо там, типа, завернули посилку, він її вислав, її завернули. От, ну, ще час є там страховочний, 2 місяці, тому ще почекаємо, подивимося, я думаю, і вам буде цікаво, як же це питання вирішиться. Ну, все, тепер все, до побачення.